Інфікованих на коронавірус більше на Черкащині. Від початку епідемії тут уже зафіксували 186 фактів. Це дані на ранок від Центру громадського здоров'я. Водночас маємо ще одну смерть серед пацієнтів із COVID-19. В обласній лікарні померла жінка із Кам'янки 1942 року народження. Окрім коронавірусу, вона мала низку супутніх хвороб, цукровий діабет і серцеву недостатність. Раніше, нагадаю, було два летальні випадки в області – 42-річний паломник в Умані та 72-річний житель Черкас. Обидва мали супутні патології. Додам, що на сьогодні в міській інфекційній лікарні перебувають 14 пацієнтів із коронавірусом. Із них двоє дітей. Усі мають пневмонію як ускладнення, але їхній стан не важкий.